І перед тобою на сцені просто суперзірки. Да, якщо там не можна поспати в театрі. Я майже ніколи не йду зі спектаклю в антракті. Народний. Грав як народний. Я б з задоволенням подивилася її ще раз. Ми туди пішли, тому що мені подобаються їх афіші. Виявляється, що від сюжету п'єси насправді не так багато і залежить. Аню, коли ти останній раз була в театрі? Цікаве питання. Чому ти вирішила його поставити? А тому що от нам підписники наші підкинули таку тему для нашої розмови. І ще тому, що зараз дуже багато почали в мережах говорити про театр. Зокрема, все це стосується тільки однієї вистави, але це початок. Це початок. Якої? Так як я сама не була. Знаєте, це як, типу, сама не бачила, але засуджую, так? Ні, я не засуджую, але, до речі, в нас сьогодні музичне дуже класне оформлення буде періодично. Ми просто, Це біти. це біти, ми просто не платили за музику для подкасту, і тому в нас біт такий спонтанний, спонтанний біт сьогодні. Так от, говорять дуже багато про Конотопську відьму, ну вже давно говорять, насправді, декілька місяців, як у театрі Івана Франка. Я сама її не дивилась. Але дивились мої батьки. Ну, вони досить часто ходять в театр, і вони, ну, в них таке враження, типу, ну, норм. Але знову ж таки, я це не те, що там я ні в якому разі не применшую її значення, щось таке. Але цікаво, що всі почали говорити про театр виключно стосовно тільки однієї вистави. От різко так хоп, і Можливо, почали. вона якось була в Та, соцмережі, та, та. Вона рекламна залетіла в кампанія. соцмережах, але взагалі мені просто цікаво, наскільки от ти реально, коли ти пам'ятаєш останній свій похід в театр? Я останній раз була в Ляльковому театрі на Клас. Чарівник країни Оз. О, прикольно. Мені Так, здається, я ніколи дітьми. не була в ляльковому театрі. Оце Ну, тільки коли, я не пам'ятаєш, у була. вас в школу приїжджали оці лялькові театри з трьох акторів, з двома ляльками, і з Ні. усіх дітей по 20 гривень знімали там Ні. по. От зараз в садочок до дитини так приходять. А По в тебе 100 гривень недалеко? вже тепер. А в нас не О. було. Ми ходили в театр юного глядача. Ми ходили через це місто в Сумах або в Сумах. Клас, клас. Ходили через це місто дивитися вистави, але це була прям подія. Тобто, так, це було дуже нечасто. В мене в школу досить часто приїжджали, змінювалась тільки ціна на квитки, але в нас в актову залу прямо приїжджали з різних театрів, а можливо, і не з театрів. Ми тоді не знали, хто це взагалі Ну, ти ж в приїжджав. Києві навчалася в школі. Так, так. Тебе тут багато було Та, театрів. та. Ну, а. Приїжджали. В нас навіть приїжджали якісь акордеоністи, і ти всіх дітей, знаєш, там по 3,50 скидаємось, ідемо слухати акордеоніста якогось. Ну, це було, це Ну, насправді це дуже це класний досвід. прикольно, Але да. ти знаєш, я потім, коли вже в дорослому віці почала ходити сама в театр, вже вибирати самостійно вистави, на які я хочу піти, я деяких акторів впізнавала в театрах, це ті, які в школу до Які мене приходили. приїжджали, так. Це Цікаво. дуже прикольно. Я просто нещодавно відкрила для себе оперету київську, тому що я в ній останній раз була, ну, добре, передостанній десь в школі. А от нещодавно мене покликала подруга сходити на «В джазі тільки дівчата» в оперету. Дуже цікаво, знаєш, що таке? Ну, уявляєш собі, що таке оперета? Була теж з дитиною. Я всю театральну програму проходжу в дитячий рівень. Ага, Ось. клас. Так що в мене є одна історія про театр для дорослого глядача, але вона теж Але така. тільки одна. Ну, до дітей ми ходили в театр, якщо чесно, то потім вони з'явилися і почалася вся дитяча програма. От, і якось вже до дорослої програми ми не доходили, тому що в кого є діти, той зрозуміє, коли в тебе забирають дітей, в тебе є вільний час, то буває так, що ти просто лягаєш спати. Який там театр? Який там Який театр? театр Да, взагалі? якщо там не можна поспати в театрі, то. Теж слушно, слушно. Ну от оперета мені несподівано сподобалась, я не очікувала, тому що ну, в моїй голові було, що оперета це мюзикл, ну там, де співають і танцюють. Ну і співають не так класно, як в опері, танцюють не так класно, як Да. на балеті. Типу, це щось таке суміжне.
Але загалом в мене дуже позитивні враження. По-перше, там дуже класні декорації. Реально, мені здається, найкращі, які я бачила в українських театрах, це в опереті. Дуже класні костюми, отак дорого багато. І дуже багато персонажів. Ну, тобто на сцені постійно знаходиться багато людей, вони всі відіграють дуже круто, співають дуже пристойно. Тобто в мене не було, знаєш, там питань, що там це якісь... Не зрозуміло, ті, кого не взяли, типу, в нормальні ансамблі якісь, чи там, не знаю, в хор, вони пішли співати в оперету. Ні, дуже, дуже мені, я зацінила, і я б сходила би ще туди на щось. А в театрі-театрі, ну, такому класичному, я була на Річарді Третьому нещодавно у Івана Франка, і це був дуже цікавий досвід, тому що зараз от те, що я починала свій спіч про театр, що зараз важко взагалі квитки в театр купити так, щоб типу за тиждень. Треба от заздалегідь, дуже сильно заздалегідь. Бо в мене, от, наприклад, в моєї подруги тато приїхав з фронту і захотів, ну, відпустка там 10 днів чи 2 тижні, і він захотів піти теж кудись в театр, і вони ледь-ледь, ну, просто, не знаю, там якісь останні місця там на Гальорці купили в театр Лесі Українки, тому що взагалі, ну, в жодний театр не можна було взяти квитки за такий короткий термін. І от мені пощастило, в мене так само друг з фронту приїхав, ми взяли, значить, квитки на Річарда Третього в театр Івана Франка. Слухай, ну, квиток коштував, от, може, я помиляюсь, але там, типу, чи 120 гривень, чи 150. Ну, от що зараз уявляєш себе, так? Да, цю ціну. Взагалі. І перед тобою на сцені просто суперзірки українського театру, там кіно і всього живого. Там, типу, Бенюк, ну, в головній ролі, він Річарда Третього, власне, грає. Там хто ще був? Богданович, здається, якщо не помиляюсь, там був, ну, Ступка був. І, типу, просто, знаєш, ти купуєш цей квиток за ціною дешевше, ніж там пундик якийсь в кафешці, да? І ти дивишся на прям суперзірок, ну, грубо кажучи, та, в українських масштабах, звісно, ну, але все одно це типу суперзірки. Вистава дуже хороша, мені дуже сподобалась, вона дуже довга, але, ну, щось в цьому є. Я взагалі люблю, я люблю класичні вистави, чесно. Я не дуже люблю оці всі сучасні прочитання, оце, я от цей... Я по класиці любиш. Я по класиці. Я до тих людей належу, які, от, яким дуже важко потрапити от з цим модерним, не знаю, модерним поглядом на щось. Хоча, ну, так не всі. Є класні, справді, сучасні вистави, які мені сподобались, але в мене просто був негативний досвід з виставою, коли це було, типу, не те, щоб сучасне прочитання. Я б сказала просто, що це було похабне прочитання. Так. Ну, типу, без образ. В мене є, я не буду називати театр, щоб дуже не образились, але назву виставу, це було «Горе з розуму». І на своє «Горе з розуму» я купила квитки для мами. І пішла туди з мамою. І, ну, це було жахливо. Це було жахливо... Ну, в якому мені сенсі? Було... Погано грали? Чи... Там було все, мені було незручно весь спектакль. Я пропонувала мамі піти в антракті, абсолютно серйозно. Я майже ніколи не йду зі спектаклю в антракті. Я взагалі не пам'ятаю, чесно кажучи, що я йшла раніше, ніж фінал, ніж оплески фінальні. Але я пропонувала мамі абсолютно серйозно встати і піти. І мама така, типу, ні. Якщо ми будемо далі всім казати, що це була погана вистава, ми маємо додивитися її до кінця. А, у мами був план. Так. Потім розповідати, що це погана так. Вистава. Ну, насправді, ми не дуже сильно розповідали, що це погана вистава. Вона просто... Ну, зараз ти розповідаєш. Зараз я розповідаю, так, для наших глядачів і для тебе. Що там було не так? Там було, вона була дуже сексуалізована. Угу. Я так і подумала, якщо так, чесно. І типу, ну, це не завжди погано, це не завжди. Але одна річ, коли ти на це розраховуєш, ну, це побачити, а інша річ, коли ти йдеш класичну оцю гаварільню, грубо кажучи, дивитися, так? Там, де діалоги, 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 а ти приходиш і там, ну, вибачте, я сподіваюся, не діти там не додивляться, але перші 10 хвилин сцена, як одна з героїнь мастурбує на сцені. Захотілося так. Типу так. Таке бачення. І так, ну, горе з розуму, добрий вечір. Ну, і всі інші поводилися персонажі дуже
Огидно. От огидно – це те слово, яким я б охарактеризувала цю виставу. Ну, дивись, найкраща реклама і негативною може бути. От бачиш, скільки ми проговорили про цю виставу, до речі. Про негатив. Так. Але насправді, ну, позитивних значно більше. В тебе, яка б твоя була улюблена вистава, от яку ти подивилась? От таку, що ти прям згадуєш це як найкращий свій театральний досвід. Це було перший раз, коли я попала в театр, Національний театр опери і балету, той, що на Золотих Воротах. Мені було 17 років, я приїхала навчатися в Київ на першому курсі. Я ніколи не була в такому масштабному театрі. От, і для мене це було відкриття. Тобто ми прийшли на балет, це був Лускунчик. От, в нас були дуже близько квитки до сцени, тому ми бачили все, ми бачили, і це було... Чули, як балерини тупотять по сцені. Не просто балерини, там оця Миша, Щур, який просто, йому, напевно, років було 50, актору, він так відігравав шикарно, але він так скакав по сцені, це було настільки гучно, що перекривало весь оркестр. Але в мене були просто враження від того масштабу, як це так глобально для мене було таким відкриттям, тому що я ж кажу, я завжди була тільки там в Сумах, в театрі юного глядача. І друге моє враження, це коли ми були в Лондоні і ми взяли квитки в театр Глобус. Ну, звісно! Тобто, бачиш, в мене не про вистави, а в мене більше про місця, про досвід того, що ти потрапляєш в якесь таке місце, в якому ти ніколи не був, і воно тебе вражає. От. І це був не просто цікавий досвід, а вийшло так, що ми взяли не ті квитки, ми взяли квитки для інвалідних візочків, і нам сказали, що ви не можете там стояти, а ми такі туристи, ну ми хочемо, ми постоїмо, ми присядемо, ми там... Вони кажуть, ні, ми ви не це можете. Без стільців квитки. Так. Там просто якби є просто місце. Просто є площа, ти заїжджаєш на інвалідному візку, там усюди пандуси, і це зроблено там весь проїзд зроблено для того, щоб ти міг проїхати туди, встати і подивитися виставу. І при цьому ці місця вони в кожному секторі є відведені. Тобто це не просто там одна окрема площа, а в кожному секторі, на кожному рівні. В тебе є місця для інвалідного візка. Ти можеш з кимось приїхати, ви можете там на інвалідному візочку, не знаю, там групою приїхати, їх достатньо багато. От. Але якби нам туди не дозволили сісти, я не знаю, яким чином ми купили такі квитки. І це було на Геловін, була вистава, розповідали актори, розповідали страшні казки. Тобто там не була якась глобальна вистава, це просто актори розповідали страшні казки. І нам запропонували сісти на сцені. Тому що вони якби побачили, що ми туристи, і насправді якби ми просто хочемо подивитися, що всередині, нам не принципово, яка вистава. Ми навіть не зрозуміли, про що вони говорять. Абсолютно. От. І ми сіли, нас посадили на сцену. Поруч були теж люди на сцені з однієї сторони, з іншої сторони. І в якийсь момент ці люди почали вставати і теж розповідати страшні історії по черзі. І десь 15 хвилин ми дивилися спокійно, ну, тобто так, та, ми на сцені, там незвично, але потім ця подія, вона як наростала, люди почали вставати, біля нас дівчинка встала, почала розповідати страшну історію. Ми подумали, може ми щось не зрозуміли, і ми теж повинні бути встати. Може такі були умови, що якщо ви розкажете страшну історію, то ми садимо на сцену. От, моя подруга почала згадувати і перекладати якусь історію в голові. В якийсь момент хтось з підставних акторів впав прямо в залі, в нього почались якісь конвульсії, його почали виносити, там був такий переляк, якийсь хтось почав гупотіти. Ну, тобто це було така дуже страшна клас. Історія. Це називається імерсивний театр. Це коли ти не просто сидиш в кріслі і дивишся на сцену, що там щось відбувається, а ти ніби як один з з дійових осіб. Так. Виходить, що ти включений в цю постанову. І клас. Потім в самому кінці почав виступати один хлопець, в якого був чеський акцент. Угу. І я до кінця вистави хотіла дізнатися, чи справді він чех. Так і було. Тобто, ти дізналась? Я дізналась. Я не пам'ятаю, про що були ці страшні історії, але от сам цей досвід перебування на сцені в театрі Глобус. Це супер. А в мене теж був, до речі, досвід перебування на сцені в театрі в Києві, в театрі на Подолі.
Це була вистава «Пан Лампа». Вона називалась «Пан Лампа». Це була вистава для дітей, і я ходила туди з братом. І нам дуже, нам надзвичайно сподобалось. Ми теж не очікували, що ми будемо на сцені сидіти. Вона якось була розрахована на невеличку кількість глядачів, і вона прям теж починалась з холу. От з холу. Типу, ми прийшли, здали свої речі в гардероб, і тут приходить, значить, такий дядько в капелюсі з ліхтарем, і такий каже: «Добрий день, там я пан Лампа, ходімо зі мною, я вам покажу, там щось, та-та-та». І ми отак, з, ну, виходить, батьки з дітьми, там, да, я з братом, ми пішли, він нас повів там в різними ходами по цьому театру, потім ми вийшли на сцену, сіли на сцені, і несподівано, типу, на сцені теж відкривається люк, і з нього виходили всі актори. Тобто актори, вони теж зі сцени. Не виходили. Неймовірно. Мені дуже сподобалася ця вистава. Мені сказали, що її вже немає в театрі. Ну, я не знаю, наскільки це там є вона чи нема. Може, це була взагалі така одноразова, знаєш, акція, чи, можливо, кілька разів там вона йшла. Ми настільки були задоволені, що мій брат, якому на той момент було років 8, він попросив мене залишити відгук, і він написав, там значилася книга відгуків, і він довго стояв і писав, значить, дякую, мені дуже сподобалось. Це дуже приємно. Це дуже круто. Ну, взагалі, мені до речі, от в театрі на Подолі, я пам'ятаю, надзвичайно класна вистава, яка також, на жаль, це була, мені здається, її робили, типу, як разом з якимось посольством там чи щось таке, як спецпроект. Знаєш, ці вистави, які йдуть тільки кілька разів і все. Це не те, що там от прем'єра була і все, і ця вистава в репертуарі на роки. Так. А тут буквально вона кілька разів тільки йшла. Шість персонажів в пошуках автора. Це Луїджі Піранделло, італійський автор. Класнюча вистава, вона настільки була класно зроблена. Там ідея в тому, що от... є персонажі, які, власне так, які шукають автора, грубо кажучи. Тобто там є герої, які люди, і є герої, які, ти знаєш, що це видумані персонажі. І вони в цій виставі оцих видуманих героїв зробили повністю білими. Тобто в них білий одяг, білі обличчя, повністю вони білі. І вони настільки класно от між собою всі там виглядали, настільки вони круто грали. Ну, це було неймовірно. Мені дуже сподобалася ця вистава. І я дуже засмутилась, коли дізналась, що це, виявляється, була ось так, що вона не в репертуарі в них залишилась, а буквально одноразова. Знаєш, я готувалася до випуску, і мені було цікаво про театр Березіль, да, почитати, тому що зараз у нас там мода зараз на Березіль, а виявляється, що він до сих пір існує. Ні, це не, це не він? Я знаю, про що ти говориш. Ні, це просто назва. В Борисполі так. Є театр Березіль, і вони на сайті пишуть, що їх історія якраз іде від театру Леся Курбаса. Я думаю, що назва їхнього театру іде від театру Леся Курбаса, але загалом ну, я теж, я розумію, що ти говориш. Це цікаво, але мені здається, що це тільки назва. Можливо, наші от глядачі нам підкажуть, можливо, хтось був в театрі Березіль у Борисполі і може нам сказати. Ну, да, то мені було дуже так дивно, тому що мені здавалося, що Березіль пішов разом з Курбусом. Ну, так, так, так. А що ти думаєш щодо театру у кіно? Була така в нас мода якісь пару років тому, коли ходили в кінотеатр дивитися там англійський театр або там. Та-та-та, знаю. З Камбербечем, коли Камбербеч. З Камбербечем, так, було. Я пам'ятаю, і ще коли кінотеатр Київ працював, мені здається, там були ці, також там були ці постановки. Я пам'ятаю, що вони ставили Франкенштейна з Камбербечем, Гамлета, здається, теж показували. Я не ходила отак в кіно подивитися театральну виставу, але я дивилась театральні вистави вдома просто на комп'ютері, бо в однієї з моїх подруг була підписка на National Theatre, це теж в Лондоні, і ми дивилися там їхні вистави. Мені здається, що це класно, а чому б і ні? Чому б і ні? Власне, це от як мюзикли також дивитися, ті, які в записі. Роблять же ж, це ж версія для кінотеатру, да, грубо кажучи. Але є ж і фільми, які знімаються, так? Ніби це все ніби вистава. Ніби це театральне, так. Це. Я не знаю, я не дивилася «Догвіль», бо мені сказали, не дивись його ніколи, але це отакий фільм, який знятий, ну там з Ніколь Кідман. Там ну, якісь, я знаю, що там просто якась дуже-дуже така історія, не на ніч, і взагалі і для здорової психіки. Нещодавно сняли теж, як
Так, як чорно-білий, театр, чорно-білий. Здається, там Френсіс Макдорманд. Там вже якби ще і чорно-білий, знаєш, так по так, максимуму. Так, щоб повністю це було. Та-та-та. Це класна ідея, мені здається, що чому б і ні. Чому б і ні. А ти згадувала, я просто згадала класну історію про оперу. Згадувала про оперу. В мене є надзвичайно крута історія, як я ходила в Київську оперу на Турандот. І це доволі довга. Мені здається, що там три дії. І це було надзвичайно весело, тому що під час вистави ставалося декілька непередбачуваних моментів, які дуже веселили публіку, але мені здається, і саме вони запам'яталися, звісно ж. Тобі не запам'яталися? Це класична опера. Ну, тобто, нічого надзвичайного, всі співають, да, суперово, це професійні співаки, професійні оперні співаки. Але там був один момент, коли, значить, там якась арія, і от вона така масова, дуже багато співає, типу воїни. І вони в якийсь момент, от вони доспівують, і вони мали отак шаблі свої висунути, а вони всі такі в кашкетах. В кашкетах, значить. І от вони, коли шаблі свої витягають, то музика різко затихає. Знаєш, і це такий вау-ефект. Типу ось була музика, там же ж живий оцей оркестр в опері, він просто неймовірний. І вони всі, значить, дістають шаблі, повна тиша, але один з персонажів діставав шаблю так, що в нього впав кашкет, і він в абсолютній тиші цієї зали ось так просто покотився по сцені, і такий був гуп тин-тин-тин-тин-тин. І люди просто всіх порвало, ну тому що це було там такий напружений момент, і оцей, значить, кашкет котиться. А другий класний момент був, коли там, значить, арія, ну, вже там Турандот і Калав, значить, ну, головна пара, власне, цієї п'єси, цієї опери, вони там співають. І там така прям лірична, значить, історія, ця їхній дует. І на задньому фоні мав виїжджати імператор. Дуже класно, до речі, були класні декорації. Імператор мав виїжджати в човні. Ну, типу, ясно, що це тягнуть, да? Уявляєш? Так, я бачила, але як тягнуть на лоскунчику. Я бачила, і тягнули цю ванну, в якій сиділи лоскунчик і принцеса, да? Тягнули балерини. А чомусь чоловіки, балерини-балеруни, чи як, вони просто стояли і дивилися. І балерини в цих пачках, отак. Я ж кажу, я сиділа збоку. Це мій перший похід, я сиділа збоку. І ванна була, це була реальна ванна на колесах. Яка з декорації. І вони... Ну, але в них вийшло. А тут, я так розумію, що все було механізовано. Тому що виїжджає цей човен. І от в якийсь момент, я так розумію, що ідея була в тому, що він просто проїжджає ось так, ну, пропливає плавно в човні за ними, ніби на фоні. Але він пропливає якусь частину, човен зупиняється. І, типу, замість того, щоб зробити вигляд, що так і треба, імператор в човні стоїть і починає ось так ніби рухати його. Цей човен, так. Це просто неймовірно. Ну, це настільки... І всі, ну, були оплески, звісно, типу, люди просто були в захваті, тому що це було дуже круто. Так, ну, от, і тому я згодна, що театральний досвід, це навіть дуже часто це не про саму постановку, це не про історію, не про сюжет, а це от про місце, про якийсь такий загальний атмосферу, да, от ті емоції, які ти після нього виносиш. В мене от мій найкращий, прям от топовий похід в театр був тоді, коли в Києві проводився Гогольфест. Пам'ятаєш, був такий? Було таке, були такі часи. Були часи Гогольфеста, і туди приїхав театр Вільнюський театр. Причому мені здається, що це якийсь камерний, ну, тобто не центральний, а там якийсь маленький. І вони ставили п'єсу «Фантазіо». Значить, це класична постановка, але вони зробили її, вони її осучаснили. Це якраз той випадок, коли оце осучаснення мені дуже сподобалось. Там історія про королівство, в якому, значить, є от принцеса, і є король, і в них йде їхній, от я не пам'ятаю, що там стається на початку, здається, їхній цей шут, ну, придворний оцей короля, так, він іде
ну, типу, не знаю, чи він йде з роботи, чи його просто звільняється, чи його стратили. Ну, це не так важливо. І в них з'являється новий чоловік, який, але він не, це не його професія. Некваліфікований. Некваліфікований. Без дипломної освіти. Без диплом, так. Ось, і він, ну, і врешті-решт, звісно, там він здобуває принцесу, і там, насправді, політична історія, тобто там ще йде. Звісно, він здобуває принцесу. Блазень, звісно, здобуває принцесу. Блазень, так, це така така історія. Але я що запам'ятала, ця постановка була литовською, очевидно, але там були субтитри, там був екран з субтитрами українською. І вони, по-перше, надзвичайно грали, а по-друге, там на сцені знаходився гурт музичний, який музичний супровід от всієї вистави грав. Я навіть запам'ятала, що цей гурт називався «Каблунак». Я думаю, що я правильно називаю, загугліть. Це дуже хороший литовський гурт. І вони грали, ну це сучасно, просто там, здається, 3 чи 4 хлопця з гітарами. І не така, типу, як інді, така музика, от щось таке дуже спокійне, баладного типу. Але воно настільки підкреслювало от цю виставу. І в мене були такі, ну, враження просто максимально класні. Я б з задоволенням подивилася її ще раз. Мені дуже сподобалася ця вистава. Оце от мій поки що топ. Ми ще були з моєю донькою, були на Поляні. Це на Липках, так, театр? Так. Ну, дуже зараз багато гарних відгуків про цей театр. І Поляна, ну, дуже класна сама історія. Mm-hmm. Мені здається, що для дітей вона просто шикарно чудова. Якщо в тебе ще й дитина народилася песимістом, то це прекрасна історія. От, і там дуже було багато дітей. Звісно, там проводили прям цілими класами, автобусами. Гарна вистава, все було чудово. Єдине, що другорядну роль грав актор, який от було видно, що він не те, що переграє, але він так грав, наче він тут кращий за всіх інших акторів. Тобто там, я не знаю, там мені здавалося, що він мав грати Поліану, і йому не дали цю роль, і він так засмутився, що він вже людина у віці і чоловік, і не може грати головну героїню. От. Ну, це було просто моє враження. Але коли я виходила з глядацької зали, і там було, його був портрет, і одна жіночка виходить і каже: «Народний, грав як народний, це точно». Клас, клас. От, і тут, звісно, враження трішки зіпсувало, от саме така гра, що він не був в команді. От дуже класно, коли все ж таки самі актори, вони якось видно, коли в них є якісь між собою або конфлікти, або якісь не складається в них пазл. Оце дуже сильно видно зі сцени. І сцена, мені здається, вона якраз показує, коли ти... От всі недоліки, їх видно зі сцени. Тому що ти якби просто на виду зі всіма своїми емоціями, якби ти їх не скривав. Але це значить, що поганий актор? Ну, якщо він не може, бо це ж акторська майстерність, це якраз те, що ти маєш там приховати свої всі емоції. Там все таке. Але він народний. Але народний. Народ обрав, народ сказати, до речі. Це ж не народ. Ні, дуже класно. Все одно, якщо є діти, то обов'язково сходіть. Дуже класна історія. Я в тому театрі ходила теж от з братом. Нам теж дуже сподобалась вистава «Місце для дракона» називається. Це по Юрію Винничуку, здається, постановка. Дуже хороша вистава, вона от і для дорослих, і для дітей. Я не можу сказати, що це от прям дитяча, тому що дорослі там читали одну тему, а діти зовсім іншу. Ну, мені дуже сподобалось, і моєму братові також дуже сподобалось. І тоді, на той момент, там йому було 10. Ну, тобто, мені було трошки менше, ніж мені зараз. Ось, то, ну, нам обом сподобалось. І це, мені здається, що це теж, ну, супермайстерність зробити таку постановку, яка б в рівній мірі сподобалася, ну, яку зацінили і дорослі, і діти. Це, ну, це надзвичайно складно, мені здається. І це заслуга всіх. Це заслуга і акторів, і постановника, режисера, сценариста, абсолютно всіх. Тому що і декорації. Декорації – це теж дуже важливо, насправді. Тому що, от, наприклад, в мене теж от для порівняння дуже цікаво подивитися одну і ту саму виставу. Ну, тобто, один сюжет
в різних театрах, як от хто втілив, знаєш, подивитися, яка от різниця між ними? Так, це прикольно, да. Такий конкурс. Цікаво порівняти. Тендер на виставу. Тендер на виставу. Ні, ну тут навіть не тендер, а просто от, ну, от я дивилась Пер'юнта в... У нас велика була, да, у нас була велика компанія, у нас пішло там 20 з гаком людей, на Пер'юнта у театр Франка. От нещодавно буквально ми ходили. Пер'юнт був непоганий, при цьому в нас така була вибірка. З 20 людей двоє пішло в антракті, двом дуже сильно сподобалось. Вони сказали, що це найкраща вистава, яку вони бачили. Тобто, оп, і вирівнялось оце, да, от сприйняття. Вийшли в ноль. Вийшли в нуль. Всі інші, типу, так, от вони зацінили, це було нормально, це було цікаво загалом. Але Пер'юнта я також дивилась в Цюріху, але там був балет, правда. Зовсім інше, абсолютно зовсім інше сприйняття, зовсім інші оці драматичні акценти. Але це цікаво, от як зовсім інше прочитання. Тому що, ну, наскільки все залежить, виявляється, що від сюжету п'єси насправді не так багато і залежить. Ну, залежить від погляду того, хто це втілює на сцені. Насправді троє поросят і чарівник країни Оз в Києві в декількох театрах, щоб ти знав. І в кожному по-своєму. Занотую собі. Да. Занотую собі. А буває таке, що от ти дивишся афішу, і вона настільки крута, що ти хочеш піти на цей спектакль. Так, мені так подобається афіша Лис Микита. От не знаю чому, от вона мені просто подобається. От якраз в театрі юного глядача на Липках. Угу. Ми туди пішли, тому що мені подобається їх афіша. Нічого не можу зробити. Слухай, а от питання професійне до тебе. Графічні дизайнери також окремо, ну тобто, сформулюю свою думку, вибач, афіша. Це, наприклад, фотограф чи художник і окремо графічний дизайнер для шрифту? Чи як? Ні, ну це графічний дизайнер збирає, в принципі, цей постер. Все. Так. Збирає все. Да. Він йому можуть дати фотографії, ми хочемо зробити з фотографією. Йому кажуть, робимо з ілюстрацією, він робить з ілюстрацією. Залежить від того, які відносини з графічним дизайнером і який це графічний дизайнер. От і все. Тобто... А є якісь топові дизайнери от саме театральних афіш? Я не знаю, чи є вони зараз в нас, от в сучасному графічному дизайнері в Україні. Але є шикарна історія із американського графічного дизайнеру. Дизайну є величезна студія Pentagram, яка вже працює з 91-го року. Ось і одна з їх партнерок, вони там не засновники, а там партнери. Ось це Пола Шер, відома графічна дизайнерка, їй зараз більше 70 років. З 94-го вони співпрацюють з публічним театром у Нью-Йорку. Угу. Я загуглила, і там виходить, що афіши, які вона для них розробляла, вона якраз така людина, яка робить шрифтові логотипи, дуже багато працює з леттерингом, з шрифтами. І її от роботи, вони прям вважаються одними з іконою графічного дизайну от для афіш. Вони переробляли їм повністю логотип, айдентику, і вона навіть в своїх афішах, вони співпрацювали там, здається, до 2015 року, і, можливо, вже її команда співпрацює далі, цю інформацію не знайшла. В деяких афішах вони навіть реагували на події, які відбувалися в Америці. От, наприклад, в одній афіші для Шекспіра, для постановки Шекспіра, вони вибрали цитату про війну. І це було як відображення того, що американці зайшли в Ірак. Угу, угу. Ось, тобто вони навіть такі речі робили. Політична афіша, так, можна так, сказати. Так, і такі клас. Речі вони підсвітлювали саме в афішах. Потім є шикарна в неї афіша для там танцювальної вистави джаз-фанк, там, де вона просто з літер робить як шум, інформаційний шум, тому що, як вона пояснює, це відображення того, що ми живемо в місті, в якому багато інформаційного шуму. І вона це якби показала в афіші для вистави про вуличний танець. Mm. Ось так.
Оригінально. От. Дуже цікаві. Загуглити Пола Шер для Public Theater. А ми залишимо в описі під відео всі імена, всі назви вистав, про які ми сьогодні згадували. В цьому театрі грає актор з серіалу «Як я зустрів вашу маму». Котрий? Ну, головний герой. А хто там головний герой? Який її зустрів? А він таки зустрів? Бо я не дивилася. Я тільки меми знаю з цього серіалу, але так. Ну, головний герой, він грає до сих пір в цьому театрі. Один з головних акторів цього театру. Прикольно. Мені здається, що є таке, от, що на зірок також ідуть дивитися. Ну, за кордоном особливо, бо мені здається, що в Україні, ну, при всій повазі, але доволі складно. Хоча театрали, от вони знають, на кого ходити, в них є топ акторів, на які от вони знають, що от з цим актором вистава, можливо, там і не буде якась ідеальна, але він зіграє там класно, і от на нього піду. А за кордоном мені здається, що так діють імена. Ну і як правило, це, звісно, через це не театральні актори, так, а ті, хто там засвітився десь в кіно. Бо ось наша подруга Даша Лампа, вона так ходила на з Макевоєм в Лондоні також на виставу. Ну, очевидно, що це був Сірано де Бержерак, і він там читав реп, але це був Макево. Але він Макево, і він може читати. Він може робити все, що завгодно. Хоч колесом ходить по сцені. А з приводу афіш, от хотіла сказати, що в мене театральна афіша, і в мене в голові одразу Альфонс Муха. І усі оці його феї, да, дами, квіти. Сара, до речі, Бернар. І знаєш, що цікаво? Я от, колись за кордоном, де я, якщо там в музеї якісь іду і бачу, значить, Альфонса Муху, і з кимось з іноземців, то, як правило, мені каже, типу, я кажу, о, Альфонс Муха, а мені, типу, знайомий чи знайома каже, Муша. Я кажу, ні, Муха, блін, тому що він же ж чех, правильно? Ну так, але там же ж, як він пишеться чеською, треба розуміти. Муха! Я спеціально загуглила. Є оце в Вікіпедії, знаєш, там, де натиснути. Ши не може натиснути. Бути. Ши – це С з гачком. Тоді... Слухай, коротше, воно звучить реально чеською Альфонс Муха. А французішки взяли і почали його називати Муша. Альфонс Муша. Ну, він же ж в Парижі працював. Так. До речі, він як наш Нарбут, він створював, коли Чехословаччина чи Чехія стала незалежною, він створював банкноти, поштові тоді марки. Тоді Чехія була. Тоді Чехія, напевно. І айдентику для країни нової. Да. Нічого собі. Він поїхав, він жив у Парижі, поїхав в Америку, працював в Америці, і йому дуже хотілося повернутися додому. І він, коли повернувся додому, і тут нова країна, і незалежна, і він встряв всю цю історію. Цікаво. З айдентикою, з поштовими марками, банкнотами і таке інше. Цікаво. Прям як наш Нарбут. Прям як Нарбут. Але афіші його, це просто... От наскільки вони запам'ятовуються, що ти бачиш, і ти одразу можеш сказати, це Муха. Це стилістика. Це випрацьована стилістика. Так, це просто геніально. Так вип'ємо ж за те, щоб в українських театрах були такі афіші, що просто... Був повний зал. Був повний зал. І всі прийшли на афішу. Я ніколи не встаю. Кінець всьому. Може, ми там щось виріжемо. Ми ж там спочатку тупили.